Місця для платної парковки зробили, а про пішоходів не подбали. На вулиці Січових Стрільців заасфальтували місця для паркування машин. Зробили помітну розмітку синьою фарбою. А розбитого тротуару навіть не торкнулися. Лишили як є, не ремонтованим. Година паркування, до слова, на вулиці Січових Стрільців коштує 15 гривень. Як нам пояснили у прес-службі міської ради, ремонт зробила приватна компанія, яка відповідає за облаштування парковки. Навесні там планують ремонт пішохідної частини. Хочуть замінити плитку та встановити бордюри. Але зараз ця ділянка вулиці виглядає неприємно. А зачем? Ходите, как хотите, для машин лучше, чем для людей. Если наши власти хотят в Европу, да, идти, допустим, ну пусть они перенимают опыт, как в Европе именно. Я считаю так. Ну ненормально, а что же нормального? Все сделали, но не доделали.